Військові катери Нікополь та Бердянська, також буксир Яни Капу прибуксували в Очаків. Біля пам'ятника героям Небесної сотні у Миколаєві відзначили День Гідності та Свободи. Доброго дня, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Де саме ремонтуватимуть кораблі, повернуті Росією, визначать за результатами тендеру. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки Олексій Неїжпапа. На даний час ці катери знаходяться, ви знаєте, в Очакові. Проводяться слідчі дії прокуратури, Державне бюро розслідування. І комісія військово-морських сил здійснюється обстеження, складання відповідного акту. Для того, щоб зрозуміти, коли це станеться, треба зрахувати, чого нема, скільки це коштує, правильно, з'їздити відповідні розрахунки, щоб спланувати фінансовий ресурс, потім вже після цього заключити договор на ремонт. Де це буде, ніхто не казав. Хто виграє тендерну процедуру, то саме відбудеться ремонт. Може бути Миколаїв, а може бути і не Миколаїв. Хто виграє, яке підприємство виграє тендер, туди і тоді. Вчора, 20 листопада, Росія повернула Україні захоплені 3 українські військові кораблі – Нікополь, Бердянськ та Яни Капу. Судна почали заходити до Очакова близько 15:15. Зараз вони знаходяться на території військового порту Очаків. Нагадаємо, 25 листопада 2018 року судна були захоплені Росією в районі Керченської протоки. Тоді у полоні опинилися 24 моряки. Їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Андрій Ейдер – наймолодший моряк, який був у російському полоні, телефоном розказав кореспондентам Суспільного, в якому стані Росія повернула кораблі. Там багато чого знято, навіть кухонна плита, плафони, від унітазу, насоси, що викачують. Так, дуже багато окрім обладнання таких речей, що зовсім не потрібні військовій людині. Із речей на катеру там було дуже багато речей, вже окрім моєї форми, якої я мав декілька комплектів, я мав дуже багато спідньої білизни, також там шкарпеток, але то було не просто шкарпетки та спідня білизна. Тут сенс у тому, що я військовий і в мене все це є зі штампом ЗСУ. Тому я не розумію, навіщо російським військовим шкарпетки і спідня білизна із таким штампом. Військові катери Нікополь та Бердянська, також буксир Яни Капу вдома. Вчора всі 3 кораблі прибуксували до військового порту Очаків. Їх зустрічали і кореспонденти Суспільного. О 14-й годині поблизу військового порту Очаків почали збиратись місцеві жителі. Наталя Петрова, дружина військовослужбовця, говорить, щасливі зустрічати кораблі. З однієї сторони, це наша невеличка перемога, що росіяни нам їх віддають. Тільки шкода, що в такому жахливому стані, без зброї, без усього, без журналів. Хотілося, щоб вони йшли своїм ходом і були, як раніше, озброєні. О 15:20 перший з трійки військовий катер «Нікополь» з'явився в зоні видимості. Його ведуть 2 буксири. За 15 хвилин катер заходить в порт. О 16:30 в акваторію військового порту заходить військовий буксир Яни Капу. Про те, що до акваторії порту зайшов катер «Бердянськ», стало відомо о 19:30. О 18-й годині біля прохідної порту почали збиратись місцеві жителі. Тут з родиною матрос військово-морських сил Юрій Лозенков. Чоловік був на одному з кораблів, які супроводжували катери та буксир з Криму. Говорить, за планами прийти мали в четвер. Все вдалося швидше. Гордість, звичайно, гордість. Як це повернути кораблі, які відібрали? Законно, незаконно, я в це не лізтиму. Але їх відібрали. Це наша власність, і я вважаю, що це було неправильно. На 19-ту годину було анонсовано приїзд президента Володимира Зеленського. Чекали довше. О 22-й крізь металошукачі пропустили журналістів. О 23:35 на причал, де пришвартовані повернені кораблі, приїхала делегація. Президент підіймається на буксир та катери. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає і обладнання частково, і не вистачає, ми говорили з адміралом, деякі речі я не можу сказати, не вистачає частини озброєння, я побачив стан, буде розслідування, ми побачимо всі деталі, ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. Між іншим, паралельно ми готові відремонтувати, поговорили з паном Воронченка, десь 3 місяці і все буде на ходу. Ремонтуватимуть кораблі на Миколаївському суднобудівному заводі, сказав командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко. Коли саме відправлять кораблі на ремонт, невідомо. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Близько 300 людей прийшли до пам'ятника Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять учасників Революції Гідності. Захід відбувся з нагоди 6-ї річниці Євромайдану. Борис Бойко – учасник Революції Гідності у Миколаєві. Чоловік говорить про людей, які загинули під час Євромайдану. Для мене означає хлопці, які поклали життя і дали мені свободу, що я вільно зараз розмовляю. І покладаючи руку на серце, я з гордістю дивлюсь на цей пам'ятник. Я захоплююся ними. Сергій Нікульчук також прийшов вшанувати пам'ять учасників Революції Гідності. Чоловік каже, варто долучатися до таких заходів, оскільки вони є частиною історії нашої держави. Ви знаєте, дуже жаль, що люди віддали своє життя за нашу країну, але, на жаль, певні зміни не так відбулися, як сподівалися. Я вважаю, що молодь залучати, звичайно, треба пам'ятати і треба надавати всі можливі зусилля для розвитку нашої України. Захід розпочався о 12:10. Після співу гімну України учасники акції вшанували хвилиною мовчання людей, які загинули під час Революції Гідності, антитерористичної операції та операції Об'єднаних Сил. Хвилина мовчання. Учасники акції наприкінці заходу поклали квіти та лампадки зі свічками під пам'ятником Небесної Сотні у Миколаєві. За порядком слідкували поліція превентивної комунікації. На заходу було присутньо до 300 чоловік мешканців міста Миколаєва. Нагадаємо, День Гідності та Свободи відзначається щороку 21 листопада згідно указу президента від 13 листопада 2014 року. Олександр Гресь, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні виконавчий комітет міськради прийняв рішення про розірвання договорів на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах з миколаївськими підприємствами-перевізниками. Це стосується тих маршрутів, замовник яких є виконавчий комітет. А саме у рішенні зазначені маршрут номер 63 – вулиця 6 Слобідська кладовище, номер 79 – вулиця Велика Морська кладовище, номер 5 – Кульбакіне завод «Океан», номер 76 – плавбасейн «Водолій», станція Миколаїв Вантажний. Ці маршрути будуть винесені на черговий конкурс перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. «320 літрів препарату «Еконадін» зі стратегічних запасів міста виділили члени виконкому миколаївським рятувальникам. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Герасіменя говорить, доступний запас речовини рятувальники витратили на початку місяця. 5.11 в районі вулиці Друга Набережна було зафіксовано сброс нафтопродуктов. Противниками 10-го сбросу цель сброс линейной канализации был заблокован в межах 2 каналів та оброблено препаратом «Еконадін», який способствує руйнуванню всіх нафтопродуктів на безпечні речовини. І це були всі новини на цей час. До зустрічі у наступному випуску о 19:00. Побачимось!